Вітаю! В ефірі новини на відкритому, в студії Олександра Філь. І про події понеділка та вихідних від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. У Дніпрі рятують двох військових, які постраждали на Донбасі. Один в опіковому відділенні другої лікарні, інший в лікарні Мечникова. Нові їдальні і вбиральні, енергоощадні вікна та утеплені фасади. За останні три роки в обласному центрі капітально реконструювали понад 90 шкіл. Тепер там чисто і комфортно. Екоактивісти очистили від сміття Шевський острів. Тарас – повернення. В Дніпрі пройшла прем'єра кінострічки, яку присвятили великому Кобзарю. Про це та інше більш детально. Новенькі яскраві їдальні та санвузли. В Дніпрі вже три роки капітально реконструюють заклади середньої освіти. Оновлюють все – від їдалень до вбиралень. Замінюють дерев'яні вікна на сучасні енергоощадні. Роблять покрівлі і підлогу, а також реконструюють спортзали та ігрові майданчики. Школа номер 39 на житловому масиві «Північний» – одна з тих, де капітально полагодили всі вбиральні та їдальню. Загалом з міського бюджету на це витратили понад 7 мільйонів гривень. А у 83-й школі в Соборному районі утеплили фасад. В закладі кажуть, раніше температура взимку в деяких класах коливалась в межах 10 градусів. Зараз ремонти проходять у майже 40 навчальних закладах міста. Тут робили їдальню, як ви бачите, і усі санузли по закладу. Це наша загальна концепція виконання ремонтів по шкільним закладам. Там, де ми охоплюємо і їдальню, і усі санузли, незалежно від дівчата, мальчики, вчителі, або обов'язкова наявність маломобільного туалету для маломобільних груп населення. Це загальна концепція. Коли донька зайшла середня сюди у школу, після того, як вона випустилася, вони були дуже вражені. Як мама, то тут же ж гарно як. Говорить, чому в нас такого не було? Тут, говорить, хочеться навчатися. Говорить, як, говорить, яка столова, які туалети зробили дуже гарні. В Кам'янському коштом Європейського інвестиційного банку реконструюють будівлю 11-ї гімназії. Щоб розвантажити освітній заклад, зараз приводять до ладу розташовану поряд занедбану будівлю. Тут розміститься початкова школа. І вже наступного року в гімназії замість двох перших класів буде чотири. Зараз ремонтні бригади проводять демонтажні роботи всередині приміщення, готують до нового настилу дах і замінюють комунікації. Після завершення ремонту територію благоустроюють і встановлять дитячі і спортивні майданчики. А в жовтні також стартує реконструкція в колегіумі номер 16. Кам'янський активно співпрацює з міжнародними організаціями і залучає гранти та кредитні кошти на вирішення нагальних потреб громади. Серед них і довгострокова кредитна програма з розвитку муніципальної інфраструктури. Після трьох етапів відбору Кам'янське отримала згоду на реалізацію двох проєктів, кажуть у департаменті економічного розвитку. Перший – капремонт ліній зовнішнього освітлення. Другий – реконструкція і термомодернізація будівель бюджетної сфери. Сума дуже велика, майже 870 мільйонів гривень. Реалізація проєкту буде тривати по одній програмі 15 років, по іншій – 22 роки. Готується вже тендерна документація. Ми сподіваємося, що в найближчому часі всі наші документи буде опрацьовано з Європейським інвестиційним банком, і ми почнемо вже реалізацію цих проєктів. Зокрема, коштом Європейського інвестиційного банку у Кам'янському реконструюють 11-ту гімназію. Наразі в основному корпусі освітнього закладу навчається до 700 учнів. У школі, кажуть, їм тут тісно. Завдяки додатковому приміщенню гімназію розширять і розвантажать основну будівлю. Планом передбачено ремонт внутрішніх кімнат, заміна вікон і покрівлі, утеплення фасаду, а також монтаж нових комунікацій. Тут передбачено 6 кабінетів початкової школи, 3 групи дошкільного відділення підготовки до перших класів. Тут передбачена реконструкція їдальні, кабінети англійської мови, логопеда, музична зала, спортивна зала, вони будуть суміщені. Ну і облаштування території, навіси, благоустрій території. У жовтні стартує капітальний ремонт в колегіумі номер 16. Ремонтні бригади пробудують нове двоповерхове приміщення під харчоблок та актову залу, реконструюють спортивний майданчик і зону відпочинку.
По завершенню благоустроїть та озеленять територію. По 11 гімназії вже проект реалізується, тобто майже 10 мільйонів гривень вже напрацьовано. По 16-му колегіуму ми очікуємо погодження з Європейським інвестиційним банком наших тендерних процедур і договорів. Загальна сума цих проєктів – майже 200 мільйонів гривень. Обидва шкільні об'єкти планують здати в експлуатацію у першій половині 2021 року. Альона Вєтрова, Анна Шостак, Open News, телеканал «Відкритий». Чисте місто. В Дніпрі група добровольців влаштувала екоакцію. Вони прибирали від сміття Шевський острів. Щоб очистити зону відпочинку, на Толоку зібралося майже півсотні небайдужих містян. Вони зібрали понад 70 мішків непотребу. Як пройшло прибирання, бачили журналісти «Відкритого». На вихідних Шевський острів у Дніпрі прибирали від сміття. До екоакції долучилося майже півсотні добровольців. Пані Інга – одна з учасниць Толоки. Каже, вона бере участь у таких заходах не перший рік, бо вони дуже необхідні. Місто просто потопає у відходах. Проблема загрязнення видна на кожному шагу. Можна навіть не присматриватися. Якщо на остров вийдеш, якщо по місту пройдеш, якщо на воду посмотриш, з року в рік все страшніше і страшніше. Тому що можемо? Що кожен з нас може, то желательно кожному і робити, не говорити. Почніть з себе. Приєдналася до доброї справи і маленькі містяни. 9-річна Поліна приїхала допомогти разом з мамою. За декілька годин дівчинка самостійно зібрала майже 2 великих пакети сміття. Каже, переважна більшість зібраного – пластик. Я вирішила, щоб і природі допомогти, і щоб люди якби вже не мусорили везде. Там. На дерево повешать, то бумажку кинуть, то бутылки розкидають. Люди, звісно, такі іноді бувають странні. Зазвичай подібні акції, кажуть організатори, влаштовують навесні. Цьогоріч карантин скоригував плани екоактивістів, тому прибирають зону відпочинку вже по завершенню літнього сезону. Кажуть, сміття від відпочивальників накопичилося море. Убираємо прибережні зони на каяках і в тому числі острова. Це ті міста, куди комунальщики не можуть, в принципі, добратися, і їм це особо неудобно. Ми можемо мобільно, швидко приїхати. Приїхали, вигрузились, там зібрали мусор і потім будемо його вивозити. Шевський, Зелений, Олексіївський – небайдужі містяни вже 5-й рік поспіль прибирають від сміття ці острови та висаджують новими зеленими насадженнями. У нас різні екологічні мероприятия. Один із цих – це уборка островів. Ми в минулому році вибирали, в 19-му, вибирали зелені острови, це возле ЖД моста. Тоді ми силами 60 чоловік вибрали около тонни мусора. За півдня 40 добровольців назбирали та розсортували понад 70 мішків сміття. Фасували окремо скло, пластик та металеві бляшанки. А по завершенню увесь зібраний непотріб відправили на вторинну переробку. Компанія, яка буде забирати мусор, она его, да, чистит, потому что мы уже его пересортировали, и после этого отправит его на вторичную переработку, чтобы не оставлять вредных отходов в окружающей среде. Загалом під час Толоки екоактивісти зібрали 270 кілограмів пластику, 845 кілограмів скла та 64 кілограми металевого сміття. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». На вихідних в Дніпропетровській області зареєстрували зменшення кількості нових випадків COVID-19. За минулу добу виявили 66 захворілих. Майже половина у Дніпрі – 35 осіб. Також занедужали жителі Кривого Рогу, Новомосковська, Марганцю, П'ятихатського і Синельниківського району. В Україні за попередню добу захворіли понад 2600 осіб. 472 людини ушпиталили. Лідирують за поширенням захворюваності на коронавірус Харківська, Одеська, Тернопільська, Волинська області та Київ. На щоденному брифінгу очільник МОЗ Максим Степанов відзначив, жорсткі обмеження в червоній зоні карантину вже почали приносити результати. Найбільш небезпечна ситуація з розповсюдженням COVID зберігається лише в Тернополі та Бережанах. 12 міст і районів вийшли з червоного рівня, і в багатьох з них було покращено, суттєво покращена епідемічна ситуація в зв'язку з тими обмеженнями, які діяли. Ну, наприклад, в місті Чоп Закарпатської області захворюваність за 14 днів новивлених випадків знизила з 170 до 56 на 100 тисяч населення. Бачимо дієвість тих заходів щодо стримування розповсюдження коронавірусної хвороби.
Однак в різних населених пунктах Дніпропетровщини ситуація з поширенням коронавірусу різниця. Від сьогодні Дніпро, Кривий Ріг, Верхньодніпровський, Дніпровський, П'ятихатський та Царичанський райони в жовтій епідемічній зоні. Рішення Державної комісії підтримала й обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Тепер через ріст захворюваності на ковід ці два міста та чотири райони щонайменше два тижні житимуть за новими правилами. З понеділка на цих територіях заборонено відвідувати заклади соцзахисту, в яких перебувають люди похилого віку. Не можна працювати хостелом, а заклади харчування мають бути закритими з 24:00 до 7:00 ранку. Окрім тих, що здійснюють доставку та працюють на винос. Перевозити пасажирів можна тільки в межах сидячих місць. Масові заходи дозволено проводити із розрахунку одна людина на 5 квадратних метрів. Зали кінотеатрів мають бути заповнені не більше, ніж наполовину. В Дніпрі рятують двох військових, які постраждали на сході України. Їх доправили на вихідних санавіацією. Один боєць зараз в опіковому відділенні 2-ї міської лікарні. Його тіло обгоріло на 11%. Чоловік при свідомості, кажуть медики, і в них є все необхідне для лікування – медикаменти та ксеношкіра. Інший боєць в Мечникова в відділенні нейрохірургії. Він підірвався на боєприпасі і отримав черепно-мозкову травму та поранення очей. Офтальмологи видалили осколки. Кажуть, зір саперу зберегли. Нині пацієнт при тямі і його життю вже нічого не загрожує. У нього контузія, черепно-мозкова травма, пострадали очі. Робимо максимально, щоб побыстрее його відновити і відправити на дальніше лечення в госпіталі. В Дніпрі сталася трагедія. На вулиці Добровольців випала з вікна 12-го поверху 13-річна школярка. Медики боролися за життя дитини, однак отримані при падінні травми виявилися смертельними. Поліція відкрила кримінальне провадження, триває розслідування. У п'ятницю ввечері на вулиці Добровольців 4 поліція і медики намагалися врятувати життя 13-річної дівчини. Вона випала з 12-го поверху, однак травми дитини виявилися несумісними з життям. Сусіди розповідають, дівчинка була життєрадісною та привітною, а ось її родина – неблагополучна. Хороша дівчинка була, ну просто неблагополучна сім'я. Вона жила з батьком останнє час, тут мать, бабушка, мать і дядя. Що трапилося в квартирі того вечора, зараз з'ясовують правоохоронці. Подробиці трагедії не розголошують, однак нашій знімальній групі ситуацію коротко прокоментував дядько дівчинки. Вона з папою поругалась. Вроде телефон розбила. Ну, короче, все. Это ночью было, да, ситуация? Не, это вечером. Вечером. А в каком состоянии, знаете, не знаете? Ну, нормально, мы сидели, разговаривали. Все. А записку говорили, там записка была? Я не читал, я не видел. Записка была, но я не читал ничего, я не знаю. Чому та як загинула дівчинка, зараз встановлюють слідчі. За непідтвердженою інформацією, в момент, коли дитина випала з вікна, в квартирі були родичі. За нефактом поліцейським відкрито кримінальне провадження за статтею 115 з додатковою правовою кваліфікацією самогубства. Триває досудове розслідування. Правоохоронці з'ясовують деталі, а у сусіди не приховують шоковані трагедію. Припускають, лихо могли б попередити, чи є вчасно сказане добре слово, чи сердечна розмова. Юлія Демченко, Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Вік живи, вік навчайся. На Дніпропетровщині провели незвичайну екскурсію для студентів при Дніпровської державної академії будівництва і архітектури. Практичного досвіду майбутні фахівці набиралися в епіцентрі подій. Вони побували на будівництві транспортної розв'язки автомобільної траси Н-31 Дніпро-Решетилівка. Як студенти пізнавали премудрості професії, бачила й наша знімальна група. Це деталі карнизних блоків. Вони будуть давати гарний вигляд фасаду моста. Коли ми будемо рухатись в сторону Решетилівки, ми будемо бачити не просто якийсь там шматок відтертого, а будемо гарний такий архітектурний варіант, що міст буде
значить, виглядати красиво, візуально. Ну, да, естетика. Студент 4-го курсу Академії будівництва і архітектури Максим Токар уважно слухає інженера-підрядника. На спорудження розв'язки на трасі Дніпро-Решетилівка той розповідає про трудові будні будівельників. Максим опановує у вищі професію інженера-проєктувальника автомобільних доріг. Каже, переконаний, теорія – це гарно, але без практичного досвіду – нікуди. Це все на теорії проходили, наконец-то випала можливість побачити все своїми очима, посмотрети на організацію робочого процесу, на некоторые тонкости. У меня душа лежит к строительству. Особенно к строительству дорог в Украине. Это, скажем так, проблема насущная, строительство дорог. И поэтому мы новое поколение, мы должны эту проблему решать. Анастасия Демура вчиться вже на 5-му курсі Академії будівництва та архітектури. Зізнається, в неї давно лежить душа до будівництва автомобільних доріг. А на екскурсії вона дізналася чимало нового та цікавого. Нове, увидела, як роблять розтворки, як ставлять колони, як їх центрують, стойки, опори мостів, як вкладають дорожне полотно, як взагалі розрівнюють територію, увидела, наконец-то, строительну. Городок вживую. У службі автомобільних доріг Дніпропетровської області кажуть, магістраль Дніпро-Решетилівка – це справжній підручник з будівництва. Саме тому вона стала місцем проведення виїзної екскурсії. На місці секретами професії ділиться представник підрядної компанії Микола Рубаха. Каже, йому подобається, що студенти активні, задають питання і цікавляться особливостями проведення робіт. Студентам стало цікаво особливості збірних мостів, таких, як зараз у нас позаду мене збудований. І студенти цікавились всякими виробничими деталями, які є під час будівництва мостів. Хочу зауважити, що студенти дуже активні, дуже цікаві. Така пізнавальна екскурсія для студентів, як ковток свіжого повітря, зізнається завідувач кафедри автомобільних доріг геодезії та землеустрою Віктор Дем'яненко. Каже, є надія, затребуваність і інтерес до професії інженера-проєктувальника автомобільних доріг зросте. Екскурсія – це здорово. Це здорово, у них очі горять, побачити те, що вони слышали, а тепер це побачити, може навіть пощупати своїми руками щось, там арматурні каркаси, конструкції железобетонні, побачити це, як працює техніка, це прекрасно. Виїзна екскурсія стартувала з будівельного містечка. Там студенти на власні очі побачили, де базуються підрядники та дорожня техніка. А потім на іншій ділянці майбутні будівельники поговорили з спеціалістами про технологію будівництва автобану з нуля. Від влаштування земляного полотна до фінішного шару асфальтобетонного покриття. Це студенти, майбутні дорожники, майбутні будівельники таких же самих трас. Бо зараз вони побачать на власні очі, як буде, як проходить нове будівництво. Це унікальний досвід, який може не буде зайвим йому в житті. Побували студенти і на будівельних майданчиках, де облаштовують штучні споруди, переходи для тварин, тунельні шляхопроводи. Побачили і як будують дворівневу транспортну розв'язку та міст через канал Дніпро-Донбас. Інженер-будівник автомобільного транспорту як математик. Він має так розрахувати різні технічні аспекти, щоб така будівельна споруда трималася навіки. Екскурсія припала до душі студентам і викладачам. Радіють і у службі автодоріг. Кажуть, подібний майстер-клас провели вперше, але не востаннє. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, ОВ-Ньюс, телеканал «Відкритий». У Дніпрі пройшла прем'єра фільму українського режисера Олександра Денисенка «Тарас. Повернення». Кінострічка розповідає про той період життя, коли Кобзар був у засланні в Казахстані. Це перша повнометражна художня картина від вітчизняних кіновиробників про Тараса Шевченка. З виконавцями головних ролей, які презентували стрічку, поспілкувалася і наша Марія Требушенко. У Дніпрі пройшла довгоочікувана прем'єра фільму про Тараса Шевченка. У фільмі, який носить назву «Тарас. Повернення. Розповідь про події середини 19 століття». Це останні місяці заслання поета в Казахстані. Про цей період життя Кобзаря відомо небагато, розповідає Анна Топчій. Вона зіграла роль Агати Уськової, жінки, яка була закохана у поета і була дружиною коменданта фортеці, де Тарас Шевченко перебував у засланні. Дуже готувалася. Я вивчала щоденники Шевченка, я читала листи Агати. І ось це роздвоєння жінки, і коли вона розуміє, що це геній Тарас Шевченко, і коли в неї є прекрасний чоловік,
і є діти. І оця от якась така роздвоєна душа і наше неприйняття суспільством, те, що жінка може закохуватися або кохати одночасно двох людей, двох чоловіків по-різному, це найбільше мене просто вразило в цій роботі. Режисер фільму Олександр Денисенко майже 8 років досліджував цей період життя Шевченка в архівах. Фільм базується переважно на історичних документах, тож головні герої стрічки – реальні історичні постаті. Юрій Шульган втілив образ Іраклія Ускова, офіцера російської армії, дружина якого була закохана у поета. В цій картині я зіграв одну з головних ролей Іраклій Олександрович Усков. Це один з історичних персонажів цієї картини, який допоміг, тобто сім'я Ускових допомогла Шевченкові передолати всі перепони, проблеми. З допомогою цієї родини Шевченко все-таки повернувся до Петербургу. Зйомки фільму завершилися ще 2017 року, проте у прокат кінострічка вийшла лише зараз. Зйомки проходили на майже 40 локаціях в Україні та Казахстані. Глядачам картина сподобалась, кажуть, побачили відому постать зовсім з іншого боку. Дуже несподівано показали образ Тараса Шевченка. Ми звикли його бачити таким, якщо можна сказати, пафосним, національним героєм, митцем, кобзарем, якого там ми увіковічуємо в пам'ятниках. А тут нам показують людину, яка переживала якісь звичайні речі, любовні ситуації, тому було дуже цікаво за цим спостерігати. Фільм мені дуже подобався, чесно, я не чекала такого, тому що от після просмотру фільму ще більше захотілося узнати у біографії Тараса Шевченка. А я дуже вражена цією стрічкою. Мені здається, що це дуже на рівні було українське кіно. І мені стрічка «Тарас повернення» дуже сподобалася. Насправді, ну, такий важкий фільм для перегляду. І, як уже сказав хтось з головних акторів, що це не тік-ток, це тут треба думати. У Дніпрі переглянути кінострічку «Тарас повернення» можна до 30 вересня включно. Марія Требушенко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Ефектні удари руками і ногами – це і є кікбоксинг. Всеукраїнські змагання серед дітей, юніорів і дорослих зібрали в Дніпрі 400 спортсменів із 14 регіонів країни. Протягом кількох днів учасники виборювали нагороди у 8 дисциплінах. А найкращі з них вже у листопаді поїдуть на головні змагання року – чемпіонат світу в Італії. Фінальний поєдинок в категорії «Фул-контакт» не для людей зі слабкими нервами. 19-річний Дмитро Синецький виявився сильнішим за свого суперника, тож перемога була заслуженою. Хлопець вперше завоював звання чемпіона України серед дорослих. Він радісно тримає у руках золоту медаль, зізнається, пишається своїм досягненням. Этот чемпионат прошел очень великолепно, так как я выступал первый раз по взрослым. Это получается 19-40 лет. Мне 19 лет, я стал чемпионом, получил первое место. Провел очень хорошие бои, полностью удовлетворен этими соревнованиями. Зависит это от жесткости удара, от опыта соперника. Конечно, это чувствуется очень сильно. 25-річний Михайло Коваль із Івано-Франківська нещодавно перейшов із тайського боксу у кікбоксинг. І одразу перемога. Спортсмен ділиться. Його щасливий талісман – футболка з зображенням Мохаммеда Алі. Техніка, тренування, роки тренувань, ну, дають своє. Я 4 роки тайським боксом займався. Зараз год кікбоксингом, К1. На тайському там зв'язки, колені, локті, там немножко важче, здесь легше. Молодий, але вже досвідчений майстер своєї справи. Це про 20-річного Данила Пилипенка з Харківщини. На турнірі у Дніпрі триразовий чемпіон світу переміг у двох категоріях – кіклайт і лайк-контакт. Тепер можна їхати на світовий форум за своєю четвертою нагородою. Задоволено, каже спортсмен. Бої, на самом деле, пройшли отлично. Ну, я вже давно не виступав в цих розділах. Ну, мені понравилось. Все дуже доволі прикольно. Я рад, что снова попробовал себя, снова испытал себя, проверил свои возможности и забрал свои заслуженные первые места.
Змагання проходили у Дніпрі 4 дні. 400 спортсменів розіграли комплекти медалей у 8 різних дисциплінах кікбоксингу. Тренери та судді відзначають, хоч кікбоксери і пропустили багато часу через карантин, перебувають у гарній фізичній формі. Багато хлопців приїхав достойних і дійсно уровень дуже високий. Да, но еще впереди нас там где-то полтора месяца подготовки. Я думаю, что они наберут достаточно хорошую форму спортивную, и мы сможем как все выступать успешно на этом чемпионате. Головним стартом року для українських кікбоксерів стане чемпіон світу. За попередніми прогнозами, він відбудеться наприкінці листопада в Італії. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Збірна Дніпропетровщини посіла друге місце на чемпіонаті України з кульової стрільби. Національну першість приймав Львів. Загалом у змаганнях взяли участь понад 200 спортсменів. Наші земляки відзначилися в стрільбі з пістолета, говорять в обласному управлінні молоді та спорту. Золоті медалі на чемпіонаті здобули Вікторія Рибувалова та Денис Кушниров. Срібло у Вілени Бевс. Такі здобутки дозволили нашим спортсменам вийти на друге загальнокомандне місце, обійшовши Вінницьку область. Наша команда поступилася лише господарям – львів'янам. І на завершення випуску про погоду. Літо продовжується, кажуть дніпровські синоптики. Вони очікували прихід метеорологічної осені 18-19 вересня, але цього поки не сталося. Завтра на дніпрян очікує суха сонячна погода. А вже з 30 вересня до регіону прийде південно-західний циклон, який принесе із собою дощі та грози. Пориви вітру сягатимуть 20 метрів на секунду, при цьому температура в день коливатиметься від 23 до 28 градусів тепла. Вночі – від 8 до 15 градусів. Щоправда, після опадів температура знизиться, але не суттєво. Справжнє похолодання метеорологи прогнозують аж всередині жовтня. Поки що у нас метеорологічне літо. За попереднім прогнозом Українського гідрометцентру, жовтень очікується з температурами близькими до норми, кількість опадів теж. І кліматична дата переходу температури через 10 градусів – це 16-18 жовтня. Бажаємо вам провести останні теплі дні із користю та задоволенням. І нехай поряд будуть ваші близькі. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим. До зустрічі в наступному ефірі.